знали, відділення в американців складається з двох чоловік. Якщо світиться, то все нормально. Але воно світиться, перевіряється на залежність. Так, так, так точно. Об'єднується медично. Один другий провід приєднувати повністю заборонено. Відрізаємо, щоб був нерівний різ. Бачите, у нас площадь січення оцього порохової серцевини. А що, їм надо? Ні, ти вже може 4 пункти. А то. А, ти. Руку підняв праву, що готові. Всі готові? Вогонь! Вогонь! З особовим складом групи піротехнічних робіт були проведені практичні заняття, значить, на яких відпрацьовувались вогневий спосіб підривання, електричний спосіб підривання, та також проводились практичні заняття, значить, з розмінування місцевості від вибухонебезпечних предметів. Дані заняття проводяться, значить, кожен рік. От, на цьому занятті особовий склад ще раз підвищує свій навик, здобуває нові знання, нагадує те, що він знав. От, проводяться вони з метою допуску особового складу до виконання дій за призначення в різних надзвичайних ситуаціях. Після проведення практичних занять особовий склад також здає теоретичний залік. Після цієї, скажімо так, цього комплексу занять особовий склад згідно наказу отримує допуск і відповідно може виконувати, значить, практичні роботи по відпрацюванню тих чи інших завдань при ліквідації чи при запобіганні надзвичайних ситуацій.